Так, вечором буду протоплювати в сараї, щоб було тепло. Отаких приніс дров, щоб подовше горіли. Вони сирі і такі не рубані. Сухі ми розтопимо і натопимо в сараї, щоб малечі було тепло. Бо зараз то лампочки працюють, а вечором можуть і світ потушити. Друзья, всем привет! По поросятах. Так, ці у нас потихеньку ростуть. Рижих я глистогонив. Ну, видно, 5 я їх проглистогоню. То, що треба ефок проглистувати. А глистогонить ми будемо альбендазолом. Не уколами, а порошком. Значить, після роботи вони якраз корм доїдять, і я їм дам от глистов. А так порядок наче. Да, рижики і білі. Сити, наїдені, лежать в сараї, не холодно, та й на вулиці теж не холодно. Так, що у нас тут? Так. Це у мене, значить, десь 4-породний гібрид. Була парована іскусственно кантором. Привела сама. Бо щось я був насчитав, що должна була 23-го привезти. Потім пішов на роботу, утром заходив синоматкам давати. Дивлюся, є поросята. Як я її укольчика зробив. Та й на цьому все. То що поросята вже були практично сухі. А з вечора трогав. Нормально вона себе поводила. Визовим я трогав. Молока не було. Це 18-го я. А 19-го вже з утра поросята. Так що мамка хороша. Кут-кутку. І її мамка була хороша. Спокійна. І вона так само. Так, не буду заходити. Показувати поросят, тривожить. По корму. Зараз розкажу. Буду готувати лактуючий корм. Розкажу, яким кормом я годую. Так, ця, що рядом, ще ждем. Це в мене нічний світлячок. Бо самі ж знаєте, світ у нас виключають. А на ніч оставляю. Так, що у нас по цим? Тут у нас теж порядок. Всі вже були в охоті. Жду, поки прийдуть в охоту і будемо сім'яняти. Якими сім'ями побачимо. Там є Макстер, Кантор є і Петрен. Щось виберемо. Вірні, що буде в наліччі, то й візьмемо. Так, ідемо, значить, робити лактуючий корм. Розкажу, що до чого. Так, друзі, зараз будемо робити свиноматкам лактуючий корм. На готовий вже наважив. Ячмінь. Ячмінь у мене озимий. Такі фокусується. Та сфокусувалось. Так, кукурузу приготовив. Пшеницю. Це в мене BMW Духа, уже теж одважена. Це будемо корм робити на 100 кг. BMW де сам зробив. Так. Отака BMW Духа. Що BMW де уходить, зараз розкажу і покажу. Так, що це у нас? Фокусируйся.
Табличка. Зараз переб'єм. Покажу, скільки чого треба. Друзі, зробив я для лактуючих свиноматок корм. Вот такие получаются. Сейчас расскажу, что у меня складывается. Это типа как правильно, понимаете? Это, если все единицы у вас есть, ячмень, пшеница, кукуруза, высевка, соевая олия. Но как не все, так можно корректировать. Так, БМВД я сюда делал саморобный. Що в його входить? Соєва макуха, соняшникова макуха, горох і вітамінно-мінеральна добавка. Це все стартовий БМВД. 29%. В прошлому відео, чи позапрошлому відео я показував без соняшникової макухи. Можна і без соняшникової. Або наоборот, можна і без гороху. Тільки ж коректувати, щоб було там, ну, наприклад, 29%. Це все перебив, перемішав віддільно, вийшло 29%, а додаю в корм 20%. Даю. Отаке. Так. По зерновій групі. Висівок у мене немає, і соєвої олії у мене немає. Що я зробив? Замість висівок я додавив ще ячменю, не 20%, а 25%. І замість соєвої олії я додавив кукурузи не 21%, а 22%. Пшениця 35% так і залишилася. Це все передробив і розмішав. Білка, виходить, додавив 20%. Можна і з БМВД це все, цей корм. Зернову групу і БМВД. Купити там стартовий, наприклад, 20% додавати, буде теж ідеально. Такі-то діла, ребята. Так що у мене свиноматки сидять лактуючі на оцьому кормі. Багато свиноводів так взагалі не паряться цим. Купили стартовий БМВД, додають у зернову групу. І все на цьому. Не треба не шукати ні соєвої макухи, ні соняшникової, там ні гороху. Без преміксу, просто на БМВД. Кому було цікаво, ставимо лайк. А хто забувся підписатися, підписуємося.